Я допробую завтра, що знаєш зелені світла. День 50. Так, якщо хтось не в курсі, сьогодні день 50, якщо хтось не замітив. Я ні разу того слова не сказав. Давайте встанемо. То ми сьогодні 50-ники. Так, ні разу того слова не сказав. Но намекал сколько раз. Письма в центрі. На Хрещатику? На 29-й сторінці. 117. Дай Богу моє серце, що впала за тобою. Дай Богу моє серце, я молю. Дай Богу моє серце, що впала за тобою. Коли прийде мій Господь Ісус. Сьогодні. Свідчення про те, що Бог зробив у вашому житті з фінансами. Я знаю, що Оля казала, що вона не сказала. І подумайте, хто би ще хотів сказати, так говорив Клавдій. Оксана говорила, і Костя. Так багато людей, які подумають про Клавдій. З фінансами. Подумайте, що Бог зробив у вашому житті з фінансами. І так дивовижно, що ви думаєте, я скажу якусь думку, яку Бог мені зараз дасть, щоб ви мали час стосовно фінансів. Одна, що шукається в доморядниках, я написав. А що шукається в доморядниках? Пам'ятаєте цю фразу? Щоб кожен був знайдений що? Вірний. Вірний. Ви знаєте, що слово вірний, віруючий, грецький – це одне і те саме слово. З одним тим самим корінням, як і в нас. У нас слово вірний значить той, хто не, цей, не підводить. Ми ж люди підводимо, правильно? От, тому коли говориться вірний, вірним, що в Ефесі, там, наприклад, мається на увазі віруючим. От, тому і це треба розуміти так, що коли ми віруючі, тоді ми вірні. Бо ми віримо в Бога, який вірний, який не підводить, і ми відображаємо його образ. Тому, коли це стосується нас, мова йде про віруючих. От, але ми знаємо, вірний той, хто обіцяв, він... І що? Виконує. Він і вчинить у те, да? Де це в нас написано? В Біблії. В Новому Заповіті. Здорово. Вірний той, хто обіцяв, він і вчинить у все. Ой, вірний обіцявший. Так. Філімон, не Філіппійці. Так, хто не сохранить до кінця. Хто вибрав, він вчинить свою підділу. Філіппійцям. Ні, Філіппійцям. Ні, там всього одна глава. Філіппійцям, Філіппійцям. Да, да. Десь там. От. І що цікаво, що це, що шукається в доморяднику, щоб був знайдений вірним. Не багато зробивши, не багато дававши, але щоб був знайдений вірним. Знаєте чому? Тому що вірність одна з самих основних підставових характеристик в Божому характері, що Бог вірний. Тобто, я Господь, я не змінююся. То, що Бог не змінюється, це, що Бог абсолют. Він вірний. Він вірний. І це дуже критично для наших фінансів. Тому що для фінансового служіння і для наших фінансів в нашому житті. Тому що коли, як там написано, приходить ворог як потоп, знаєте, це в Королі Якові так перекладено, у нас там трошки по-іншому. У Захарії, по-моєму, Господь піднімає свій стандарт. І Божий стандарт – це бути вірним.
Бог вірний. Перша Солонян 5.24. Ну, Солонян, Фесалоніки. Так. Вірний той, хто обіцяв нічим не все. Бог вірний в наших фінансах. І коли здається, що він невірний, нам треба говорити собі це в голос, що Бог вірний, Бог вірний. І так ми зростаємо в довірі Богові. Дивлячись на те, що він вірний, ми починаємо йому довіряти, і наша віра зростає. І ми вірні по відношенню до нього. І це виходить замкнутий такий цикл, як Івана 17 розділ. Ми в ньому, він в нас. Його вірність протікає в нас, бо ми на неї дивимося. Бог є вірний в наших фінансах. Ну що, ви готові свідчити? Давайте. Може, я вже колись сказала тут свідчення, я не свідчуся. Трошки громче, кажи. Раз. Андрій, ти куди пішов? О, і далі за кому голос, такі гучності. Може, вже колись сказала це свідчення, я не помню. В общем, Бог дав 15 тисяч доларів, я з них дала 10. Вот. І Бог дав мені мудрості це зробити. Але часом Бог дає такі малі суми. І з них так жмешся дати десятину. От, і серце людини мінливе. Але все залежить від вашого вибору, вашого серця, як ви думаєте з Богом. От. Тобто людина може мінятися, але Бог ніколи не міняється. Бог благословляє. Я вірю, що Бог колись благословить мене знову, так, може більше. От. Ну, все залежить від вашого вибору. Що, Костя? Я щось не так сказала. Костя, до наступи? Ні. А мені Бог дав нову роботу. Я її не планував, я навіть не знав. Я просто відкрив інтернет, там було написано робота лікаря 8 тисяч гривень. Подумав, це я. Так, я подумав, що не я. У мене людей мало зараз. Я написав, взяв на сайті резюме, все, що там було написано. Не написав те, що я працюю на себе. От, і відправив їм. Я подумав, боже, наша мені ще одна робота. Ні, ну я не хотів роботи, наша мені робота. Але там, ну, 8 тисяч гривень, мене людей зараз немає. І так, ну ладно. Пройшло 2 тижні. Я помолився, пройшло 2 тижні, ну все. Як завжди, написав ще раз, там, додатково ще відправив резюме. Через 2 тижні мені дзвінок, причому в понеділок в мене вихідний, я трубку не брав. От вівторок мені ще раз дзвінок, піднімаю трубку на роботі, мені кажуть про резюме, що ми хочемо з вами зустрітися, чи ви зможете. І от як зараз, так от я прийшов на співбесіду. Будеш іграти. В шортах, да, в майці, кажу, ну, я в шортах. А він каже, ну нічого, ми з ним поговорили. Ну, він трохи здивувався. Я теж здивувався, я прийшов, заходив в кабінет головного лікаря, а там ці жаби з копійками в роті, пузаті дядьки, ці дракони. Сижу, дивлюсь на нього. Мудра людина, вроді вона в центрі міста, і весь в драконах, весь в тому всьому. Трохи лисий такий. Каже, 2 роки назад чуть не вмер. Ну, не покаявся, знову ж таки. Кажу, понеділок я ввечері не можу, бо в мене блідна школа, семінарія. Він каже, ви що на батюшку вчитесь? Хочете батюшкою бути, каже, та ні, бути ні, я для себе. Потім ввечері думаю, що йому не сказав, що в принципі ми всі священники. От, але каже, да ні, то для себе, якби. Ну, і починаємо говорити, що людина дух, душа і тіла, він втікає від тої теми. От, і прийшов, ну вже влаштувався, прийшов на Голосіївську тут поруч на роботу, заходжу в кабінет, там теж якась жаба сидить, ну, теж таке саме. Саме цікаво, що секретар, що окремо стоїть. Лікар, який працював до того на роботі, в нього раптом заболіла спина. Так, якось, ну, не очікує, що всі мають бути хворими. Заболіла спина, його лікували мануальну терапію, не вилікували, відправили в Німеччину 2 тижні, там його витягували, він приїхав. Але просто я кажу, до чого, чого Бог мене поставив, я не знаю. От, і він вернувся на роботу, тиждень попрацював, і в кінці тижня в нього настільки схопила спина, що він десь в гаражі впав і зламав 2 руки. Я не знаю, чому, за що, і яке там таке гарне робоче місце, чому не Бог тебе поставив. Ну, ну просто так не буває. Ну, реально просто так не буває. 2 руки. Він впав від того, що заболіла спина і зламав 2 руки. Це, ні, розумієш, ну просто. І я приходжу туди, я розумію,
Боже, ну, в принципі, мені, я по своїй роботі, мені все добре. Чого я прийшов, я не знаю. І от в п'ятницю було три пацієнти. Адміністратор дійсно жаба. От, було три пацієнти, трьом свідчив, два відморожених, а один епітестий віруючий, він каже, ну, наполовину. Ну, я кажу, тобто, чуть-чуть беременні. А він сміється. Я кажу, ну, просте запитання, ти любиш свою дружину, а ти мені відповідаєш, я ночую вдома. Він сміється. Я кажу, ну, каже, я в храму. Ми з ним поговорили про Бога, він визнав, що він такий віруючий, що бабця про це розказує, що він знає, що Христос спас. Просто він не утотожнювався з тим. Люди утотожнюють слово «віруючий», це значить, що я ходжу в храм, ставлю свічку, б'ю поклони і цілую священнику руку. От. А тут виявляється, що віруючий – це людина, яка читає Біблію, він інколи читає. І він сказав, що дуже скоро він прийде ще лікуватись, тому що йому треба, але видно, що людина горить, людина потребує. І як мінімум я вже мав свідчення, чому я на тій роботі. Тому що всі там, ніхто там про Бога не говорить, вона, чого там? Ти не 15 хвилин приймаєш, а приймаєте півгодини. Я кажу, наступний клієнт є, ні, немає. Я кажу, ну то сядь мовчки сюди. От, і людина готова приймати. Дивно, але людина готова приймати на будь-якому місці. І я знаю, що я там не за гроші, я знаю, що Бог захоче дасть. Він захоче дасть мені в метро, захоче дасть менеру, нічого він туди мене поставив. І воно тут поруч. І воно, ну, і воно дивно, так, ну правда дивно. Так що, якщо попросити в Бога, він тобі дасть роботу, ти думаєш, на чому тобі. Якщо ви далі, я не знаю, але мені цікаво. Це кожна вже. Кості теж є свідчення, він нічого розказує. Жив Божені! Що ти вчора на кухні розказував? Що ти вчора? А ні, та я така ще не чекав. Я знаю, в чому продовження, Клава? Ні, в чому продовження, інтересно. Я теж хочу продовження твоєї історії. Тільки він скромний. Він скромний. Давай. Що, є? Ще нема? Так? Ні? Давайте заспіваємо. Боже, дякуємо тобі за те, як ти благословляєш наші фінанси, що ти вірний в наших фінансах, Господь. І праця, яку ти нам даєш, дякуємо за ту працю, яку ти нам дав, і нам ми маємо її насолоду, і насолоджуємося, і роблячи, Боже, дякуємо за ті можливості свідчення, які ти даєш нам разом з роботою, щоб ми не працювали заради грошей, Боже, тільки, але щоб ми працювали, Боже, в Твоєму царстві. І ми просимо, щоб ти цього тижня благословив наші фінанси, наші матеріальні потреби, Господь, задовольни кожному з нас ті ділянки, де чогось не вистачає, Боже. Ми зараз думаємо про них, Господь, і віддаємо їх зараз Твої руки всі разом. Будь ласка, Господи, Ти Бог всякого забезпечення, Бог всякого тіла, а в Тобі є. Ти годуєш всю землю, Господи, своєї руки зачливої, відкриваєш, годуєш всіх птахів, звірів, риб, Боже, всіх грумах, Господь, а ми, люди, нас всього так пари мільярдів, і всіх годуєш, Господь, особливо тих, хто на Тебе надіється. Ми дякуємо, Боже, за їжу на наших столах, Боже, за одяг, який Ти нам дарував, Боже, за гроші, які Ти дав нам все робити, Боже, давай на мудрість, як їх використовувати. От, і додай нам там, де нам не вистачає, Господь, додай там, де нам не вистачає, Господь, Ти знаєш, ті ділянки. Кожного з нас, Боже. Якщо достатньо, то слава Тобі, Господь. Дякую за ті ділянки, де Ти дав нам ясноту, Боже. Там, де нам досить, і за ті ділянки, де ми через верх, Господь, так що можемо благословляти інших. І якщо є ті ділянки, де не вистачає, Боже, Ти нам додай, ми на Тебе попадаємося в цьому. Дякую.
Перевод нужен? Костя, ну там хватанул, да? Думаешь.